Сюзанні 24. Дівчина має вірменське коріння, але народилася в Україні. За фахом філолог, викладає українську мову. Вона переконана, мову країни, де ти живеш, знати треба. Втім, не забувати і про власну спадщину. Мій батько вірмен, моя мама наполовину вірменка. І тому, звичайно, ганебно не знати своєї мови, своїх предків. Для нашої спільноти рідна мова як вірменська, так і українська. Бо ми прийшли сьогодні до українців, так, на цей захід для того, щоб показати, що ми схожі, ми тримаємось разом. Учасники конференції говорили про те, як розвивалися мови у різних країнах світу. Обговорювали роль та місце бібліотек, вишів і інших культурних осередків у збереженні мовного спадку. Рідна мова для кожного своя. Збереження рідної мови, рідної культури – запорука того, що людина буде відчувати або етноси, або групи спокійно і вільно, гармонійно. І тому треба давати можливість розвиватися рідним мовам різним. Участь у конференції взяли представники понад 20 національних спільнот Дніпропетровщини. Серед них – поляки, німці, литовці, вірмени, євреї, корейці, а ще викладачі, студенти та пересічні містяни. Ми запрошували всіх, кому цікаво, хто безпосередньо або викладає мову, або розвиває її в яких сферах життя. Тому тут присутні всі, хто цікавиться мовними питаннями. Хочеться донести до всіх, що мова – це дуже важливо для кожної людини. Це як матір кожної людини, це і спадщина, це і коріння. І якщо мова не втрачена, то народність також є. На сьогодні на території Дніпропетровщини проживають представники понад сотні національностей. І наша громада – одна з найтолерантніших в Україні. Христина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».